Всім привіт, друзі! Як завжди, у цій порі раді вас вітати. І у нас завжди цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні буде саме така, тому що сьогодні до нас завітав такий людина з величезним досвідом в плані боротьби з інформаційним, скажімо так, впливом ворога і, в принципі, спеціалістом в інформаційній політиці, колишній замміністра Міністерства інформаційної політики, а нині директор Інституту постінформаційного суспільства, викладач Києво-Могилянської академії Дмитро Золотухін. Привіт. Вітаю. Дякую, що знайшов час. Ну і оце ми з Дмитром розмовляли перед ефіром. Він каже: «Боже, як складно жити, постійно думаєш». Як складно, як ти там сказав ту фразу, що типу, як складно постійно відчувати, що ти, як ти сказав, чи не розумієш? Це, мені здається, це Жванецький казав, що неоправдане відчуття, що ти умнее всіх. От, да. І як таку людину можна не запросити до ефіру, скажіть, будь ласка. Це по-перше, а по-друге, коли реально, я так розумію, що у Дмитра і у мене є улюблена розвага сидіти і казати, а я ж казав. От з приводу чого, до речі, у тебе останнім часом, а я ж казав, що так буде, от, наприклад. Що саме, наприклад? Слухай, ну сьогодні ключовий кейс всієї Європи, всього європейського континенту, це відібрання ліцензії на віщання у телеканалу «Дождь». Золотой. Якийсь там дощ. І махач, який навколо цього вирує. А що, реально якийсь махач? У кого? У Русні? Ну, справа в тому, що ми ж постійно все одно утримуємо в спектрі українського інформаційного простору цю тенденцію обговорення, чи існують хороші русські, чи не існують, чи яким чином їх називати, чи корисні, чи безкорисні, і так далі. А точніше, лучше в хороших русських. Дивись, справа в тому, що потрошку кристалізується наратив про те, що ми реально хочемо. Що ми реально хочемо зробити з Росією. І що ми хочемо, щоб вона розпалася? Ну, дивись, справа в тому, що оці всі реляції, які вирують в соціальних мережах з приводу того, що ми хочемо, щоб вони там всі виздихали і не займайте нас навіки, це, ну, не збудеться все одно. Все одно там живе 140 мільйонів людей. Соточка максимум. Ну, не знаю, нехай 100 мільйонів людей. Ну, це але це хіра. Багато. Це Дохрідна. Багато. Вони всі знаходяться в абсолютно не або дегуманізованому стані, тобто це не реальні індивіди, це люди, це якась людська маса, яка є абсолютно неконтрольованою, вірніше, контрольованою, але неконтрольованою з точки зору якби гуманістичних ідеалів. І все одно нам з нею потрібно щось робити. Я сумніваюся, що хтось ось зараз встане і скаже, я готовий, значить, все завоювати і розставити там, значить, воєводство і стати воєводою там условно Єкатеринбурзького края. Ну, це рахівяш у Китай, але він поки що так не скаже. Справа в тому, що все ж впирається в те, що ми фізично на даний момент на це не, якби ми були фізично на це спроможні, то конфігурація нашої політики виглядала б трошки інакше. На сьогоднішній день конфігурація нашої політики виглядає так, що ми просимо і часто вимагаємо у західного світу нашої підтримки з фінансами, зброєю, можливостями, психологічною підтримкою і так далі, тому подібне. І в нас це успішно вдається. Але є динаміка прийняття рішень від березня місяця до сьогодні. І вона, наприклад, виражається буквально днями на сайті Atlantic Council, це міжнародний сингтенк, фінансований американцями, з'явилася велика стаття, в якій, на моїй пам'яті, вперше в такому досить серйозному інтелектуальному просторі американському інформаційному пишеться про те, що як повинна виглядати українська перемога. Не зупинення війни, не якісь там ендгейми, тобто було популярне слово ендгейм, там фінал, типа, який буде фінал, ніякого фіналу, буде перемога. Це круто. І яким чином виглядає перемога. І ця еволюція іде, але все одно вона дуже серйозно залежить від ЗСУ. Бачення від ЗСУ, безперечно, але для того, щоб ЗСУ мало успіхи, в нього повинна бути важка зброя, яку нам зараз взяти ніде, окрім як в західному світі. А для цього нам потрібно переконати західний світ, що ми перемагаємо, і ось ми перемагаємо, і що стається після цього. По-перше, як виглядає наша перемога, по-друге, що стається після цього. Ми ж сказали, як вона виглядає. Он сьогодні Дмитро Кулеба черговий раз сказав. Хочете, щоб зупинилась війна? Елементарно. Дві речі. Перше,
ви, як там, типу, ви віддаєте, ні, ну, якщо не менше, просто виходите на кордони, ви просто виводите війська, припиняєте стріляти на кордон 91-го року. Все, війна зупиняється одразу. Ну, супер. Власне. Питання. Я ж кажу, давайте гіпотетично, тому що я ж очно не можу подискутувати з міністром закордонних справ, і це політична позиція, яку я всіляко вітаю, але давайте заочно подискутуємо. Питання перше. Що ми робимо з ракетними обстрілами та з атаками дронами-шахідами? Ну, дронами-камікадзе, шахід 136 або іншими якимись дронами. Тобто, стратегічно, що ми з тим робимо? Чи так, що ми реально? Тобто, ми контролюємо наш кордон, вони продовжують нас засипати ракетами десь з Каспійського моря. Нам все одно потрібні далекобійні системи для того, щоб їх продовжувати валити, і це не буде кінцем війни, це не буде безпекою для наших дітей. Питання друге. Що утримує ультранаціоналістичні партії Російської Федерації переобратися до Державної Думи на наступному циклі і організувати політичну ситуацію для того, щоб або з Путіним, або без Путіна. Ні, Путін їх втримає на самому-то ділі. Тому що вони для нього теж загроза. Якщо Путіна не буде, може дідушка вже наконец-то, значить, прикаже довго жити. Але все одно в нас загроза продовження, загроза повторення широкомасштабної агресії нікуди не дівається. Дезінтеграція Росії, вилучення ядерної зброї, чудово, наприклад. Але те, що ти говориш, це суперечить тому політичному наративу, який промовляє наш міністр закордонних справ. І я його розумію, чому він так каже, тому що зараз в західному світі ніхто не готовий слухати українців з приводу того, що ми домагаємося дезінтеграції або трансформації Російської Федерації дещо інше. А що, вони Навального хочуть знову? Звісно, вони ж бачать, що потрібен. Уже ж грали в цю гру. От дивись, 91-й рік. Вони ж, Навальний, Єльцин, неважливо. Ну вони ж бачать, до чого це прийшло. Мені здається, ти думаєш, у них окей, вони можуть кричати, не треба кенселити російську культуру. Ну вони вірять, що російська держава досі, оце, до речі, цікаве питання, без ніяких, скажімо так, серйозних змін, знову не прийде до Путіна. Дивись, я ж якраз хочу підвести оце до ситуації з телеканалом «Дождь», і сьогодні вона розгорнулася просто як квіточка, просто дуже гарно зростало, стає все зрозумілим. Так от, ти правий, що повторюється фактично історія 1991 року, яка полягала в тому, що до Києва в серпні 1991 року приїхав пан Джордж Буш старший, і виступаючи в парламенті перед депутатами УРСР, сказав приблизно наступне. Ви можете забрати скільки завгодно демократії, і ми вас на цьому шляху будемо підтримувати, але, будь ласка, не виходьте зі складу Радянського Союзу. Це те, що сказав Джордж Буш старший по цій бумажці, яку написала колись Кондоліза Райс. Кстати, за це дуже жорстко. Він багато в чому... Це був аргумент, пам'ятаю, демократів в 92-му році. Я читав про це, коли казали, подивіться на цього мудака. Очевидно. Просто ви бачите, як можна за нього голосувати? Ні, не можна так про лідерів, найдемократичніших лідерів світу. Це я кажу, вони так говорили. Я? God bless America, ви що, куди? Але менше з тим. Ситуація реально повторюється, тому що європейські еліти не розуміють, яким чином ця величезна ядерна країна залишиться без господаря, який буде руками утримувати всіх цих стрілкових, пригожених ікон. Тому що там почнеться ядерний джихад православний. Це просто так як далі. Музика звучить. І так далі, тому подібне. І от вони кажуть, ні-ні-ні, Україна, Україна переможе. Вірніше, не так. Все почалося з риторики пана Олафа Шольца, канцлера Німеччини і секретаря НАТО Єнса Столтенберга, які кажуть, ми повинні не дозволити Росії перемогти. Це було раніше, так говорилося. Ми повинні не дозволити Росії перемогти. Це означає, що війна може продовжуватися скільки завгодно довго, аби тільки Росія не перемагала. Нас така ситуація не влаштовує. Тому нарешті ми доколихали до ситуації того, що реально сінктенк, який називається Atlantic Council, він чорним по білому, Мелінда Харріс, дай їй Бог здоров'я, пише, що, будь ласка, давайте сформулюємо наш наратив, що Україна має перемогти. І от ми досягаємо ключового питання стосовно наслідків української перемоги військової.
Якщо українська перемога військова настає, причому ми самі будемо визначати, як вона виглядає. Припустимо, ми вважаємо, що українська перемога настала в момент виходу українських збройних сил на, до речі, всіх зі святом, давай поздравимо. Звичайно, збройними силами. І ось настає цей момент, коли ми виходимо на наші кордони 91-го року і декларуємо, все, ми перемогли. Відповідно... Треба мирна угода. Або починаються дезінтеграційні процеси в Російській Федерації, тому що Акела промахнувся. Акела промахнувся, його починають там підсижувати, що далеко не факт, тому що Іран, наприклад, після програшу Ірано-Іракської війни і після іншої, ну, все там було нормально. Ти вважаєш, що вони програли цю війну? Ну, вона ж закінчилася рівно там, де починалася. Да, і, власне, для агресора це є поразкою, тому що люди, типа, дернулись, давайте, значить, ми зараз всіх візьмемо на понт, зробимо вам нехорошо, і потім відкотилися там, де вони були, отримали нормально по ушам. І це не означає, що щось буде відбуватися в Росії, але є вірогідність відмінна від нуля про те, що там почнуться дезінтеграційні процеси, тому що Акела промахнувся. На що ми дуже сподіваємося? І ось ці дезінтеграційні процеси дуже лякають весь західний світ. Тому що ніхто їм не пропонує бачення, візію цього майбутнього, цих процесів, тому що вони їх дуже, дуже бояться, тому що там питання посилення Китаю, там питання ядерної зброї, яка може потрапити не до тих рук. Ресурсів безумних. Ресурсів, потенційна економічна криза, яка призведе знову до декількох хвиль міграційних російських біженців на території Європейського Союзу і так далі, так далі, так далі. І от ми втикаємося в питання того, що ситуацію в Росії мають вирішувати самі росіяни. Ну, для того, хреновий щоб... варіант. Він хреновий, але, на превеликий жаль, іншого в нас немає, тому що в нас немає стільки управлінців українських, які б сказали, ми готові та поїхати... Та нам нахрен вони, нам з собою розібратися. Во-во-во, от я ж про це і говорю. Таким чином, на превеликий жаль, як би ми не намагалися відпихнути від себе цю ідею, нам потрібні якісь зрозумілі союзники. І європейці це також розуміють, і європейські політики це також розуміють. Але європейські політики хочуть іти по шляху найменшого спротиву. Вони хочуть зрізати кути. От є же ж Навальний, він же ж хороший, красивий, демократичний. От є же ж Владимир Милов, от є же ж, значить, Ходорковський. Це ж все, от смотрите, скільки у них підписників на Ютубі. На превеликий жаль, ця адженда дійсно існує. Більше того, я тобі скажу, що зараз розглядається питання створення при Європарламенті офіційних офісів російської і білоруської опозиції. І насправді вони ж там сходять як до себе на роботу. Для нас це ситуація, яка дуже-дуже неприємна, тому що в цій всій схемі українські інтереси не враховуються. Більше того, вони навіть не представлені. І ось, вибач за таку велику тираду, ось ми підходимо до того, що Латвія замість нас прийняла дуже жорстке рішення, правильно, яке дійсно може вважатися в Європейському Союзі дискутивним і не дуже демократичним. Фактично, вони нас рятують від цієї адженди. Тобто вони, член Європейського Союзу, прийняли рішення про відібрання ліцензії від у телеканалу «Дождь», який він... Вони ж туди самі його і запросили до Ріги. От я не можу зрозуміти, нахрена було запрошувати. Ну, того, що була ж надія на те, що, ну, це ж реально якась латвійці? Опозиційна діяльність. Я латвійці, думаю, що так, да? Да, і у європейців. Так, підожди, це не тільки латвійці. 19 мільйонів євро витрачені на підтримку телеканалу «Дождь», які ми могли б витратити на телеканал «Київ» і радіо. На кому завгодно. Краще б ми їх витратили на озброєння для фронту, розумієш? Насправді. Сьогодні остання інформація, яку я ще перевіряю, я запостив, звичайно, вперед, але я її ще перевіряю. Люди, які прийшли від імені телеканалу «Дождь» до латвійського регулятора, прийшли без перекладача, маючи на увазі, що всі ж спілкуються по-русски, по-анімають, понятно, говоримо. І, звичайно, це було розцінено як ще одна образа з точки зору, власне, імперської позиції росіян, що ми тут прийшли до латвійського уряду, і латвійський уряд має з нами, ми ж, типа, опозиція, він має з нами говорити російською мовою. Тому я вважаю, що це одне з ключових рішень, яке прийняте, на щастя, європейською державою, тому що якби воно було прийняте українцями, всі б сказали, ну, да, вони ж, типа, воюють, вони ж, все понятно з ними, типа, вони ж хочуть, щоб всі росіяни виздихали. Але цей процес іде,
І в цьому контексті я хочу ще раз підкреслити, що нам все одно потрібні союзники, нам все одно потрібні люди, які будуть розуміти правила співжиття в Європейському Союзі і будуть розуміти, що ми від них вимагаємо. Ти маєш на увазі союзники де? В Європейському Союзі чи в Росії? І в Європейському Союзі, і в Росії. В Росії насамперед. Тому що після війни, яка закінчиться українською перемогою, щось потрібно робити зі 100 мільйонами людей, які живуть на північний схід від нас. Ну, це ти підводиш до цієї концепції поневолених народів, що нам треба підтримувати, напевно, цей рух. Ну, просто розумієш, от у мене тут був в гостях Віктор Шлінчак, я думаю, ти його добре дуже знаєш, який на всіх цих форумах був. І він каже, ну, хороша концепція, чому ні? Ну, я до неї дуже скептично ставлюся, і він каже, да, ти правий. Тому що дійсно ці люди в більшості, вони... Ну, як білий аркуш паперу, тобто вони взагалі ніхрена не розуміють. Тобто вони навіть не, ну, тобто, але, ну, напевно, це єдина концепція, яку ми можемо запропонувати, я так розумію, да? По-перше, дійсно, в нас нічого іншого немає. А по-друге, я хочу якби звернути твою увагу, от уяви себе представником, наприклад, Республіканської партії США, який в 1990 році приїхав в Україну і спілкується з Тарасом Чорноволом. І як би він себе відчував, і як би Чорновол, яке б Чорноволу від В'ячеславом, вибач, будь ласка. Да, ну, з великим Чорноволом, да. Да, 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 вибач. Тарасом Чорноволом, да. Я думаю, да, я помилився, і до Тараса також з повагою, але з В'ячеславом Чорноволом, з Чорноволом, з провідником української незалежності, ну, який фактично її сконструював, тобто людина, яка сконструювала українську незалежність. І ось цей представник, який володіє ресурсами, який володіє впливом в Конгресі США, от він приїжджає і слухає Чорнового. І порівняй це з ситуацією, коли ми, українці, говоримо вже як великий білий господин, який приїде куди-то, значить, в Калмикію і в, ілі в інший, Бурятію, в Бурятію, і буде розповідати, а тепер ви можете стати незалежним народом. І, власне, будувати своє майбутнє своїми руками, а не давати можливість Кремлю забирати у вас ідентичність, мову, гроші, уже забрали, можливості і так далі, тому подібне. Для мене найбільша проблема в цій концепції те, що ти розумієш, все це чудово. Я в теорії це правильна концепція, я з якою погоджуюсь на 1000000000%. Но говорячи російською мовою, гладка била на бумагі, да забили про враги. Розумієш, тут питання в тому, що коли ти береш середньостатистичного представника оцих от так званих малих народів, ну вони, на відміну від українців, я не знаю, може тому, що вони дійсно малі просто, а може тому, що вони насправді попали в більшості свої в склад Російської імперії раніше, ніж ми, по суті. Тому що ми, по великому рахунку, стали частиною реально Російської імперії. Ну, тільки в 19 столітті, по великому рахунку. Так от, по-справжньому. А в деяких місцях навіть всередині 19 століття. А там, ну, просто їх просто знищили як народ. Ну, тобто, ти візьми калмика, ну, що він знає? Про що він калмик? Ну, типа, ну, какой-то бубен можна побити, там, типа, спомніть, на, а так це буде, слушай, я русский, дивись, і все. Ми не знаємо. От я зараз стикаюсь, я бачу. Ну, я зараз величезною кількістю стикаюся з тим питанням, що ми реально не розуміємо, що там відбувається. Якщо ми не розуміємо навіть, що відбувається це в Москві, ми реально не розуміємо, що відбувається в Бурятії, в Туві, там, в Зеленому Клині, ще де. Ні, ну, якби з економічної точки зору і з точки зору імперського пресингу, да, дійсно, це правда. Але з точки зору реально, які, ну, взагалі є, ну, реальності, які реальності в тому місці є і що ми можемо з цього зробити, ми цією інформацією не володіємо. Я з тобою погоджуюсь, що це виглядає дуже маргінально. Повір мені, люди, які сидять в Європарламенті, і їм хтось приходить і говорить, дивіться, там же ж є ще малі народи, там є ще люди, які бажають для себе якоїсь там автономії, незалежності, і європарламентарі так само їм відповідають, там, ну, перестаньте, ну, які, ну, от є Москва, от є Навальний, от є Ходорковський, от, вони ж говорять, скільки у них підписчиків на Ютубі. І от часть цих підписників, вони будуть потім за них голосувати. Представляєте, 5 мільйонів переглядів у одного Оксимирона. Ну і так далі, тому подібне. Воно виглядає. Ну і вдумайся в те, вдумайся в нашу проблему, що ми маємо на шальках теразів оці дві пропозиції. З одного боку Оксимирон і Навальний, з іншого боку і їх ютуб-канали. З іншого боку, реальна можливість того, щоб народи і ідентичності, які знаходяться в Російській Федерації, якимось чином могли заявити про себе. До речі, я от якось навіть, мені здавалося, що це навпаки хороші русські, якось вони вже програли свою адженду, а ти кажеш, що не програли. Тобто, ніхрена, на них ще можуть реально зробити ставку. Мені якось здавалося, що особливо американці,
Ну, от американці, я не знаю, як щодо європейців, от саме американці, вони якось дивляться на цю всю ну, і, типу, вони розуміють, що, ну, скажімо так, по-перше, вони вже достатньо серйозні бабки вкладають в Україну, і це вже такий варіант, що, типу, ну, ребят, ну, как би, давайте роботати як-то, да? От, а, тобто, але європейці продовжують жити в полоні от этого всього дерьміща? Я рекомендую і тобі, і всім почитати публікацію Валерія Пекаря, там колектив авторів є, щодо сценаріїв майбутнього для Російської Федерації. Значить, є три таких великі категорії, на яких ми зупинилися. Ну, з тих реальних, якби, сценаріїв, які є. Перша категорія сценаріїв – це консолідація влади в одніх руках в Росії. Це означає, або Путін залишається, нікуди не смикається, або все ж таки йому дають можливість створити трансфер влади, тобто передати або наступнику, або комусь, що є мало ймовірним, тому що якби він міг зробити це, він би вже трансфер би зробив. Або відбувається палацовий переворот, і хтось цю владу отримує замість Путіна. Тобто або через насильство, або якимось чином, але все одно якась група приходить до консолідованої влади, і з нею починають спілкуватися іноземні уряди, тому що ну, іншого варіанту, окрім визнання цієї якби, групи або цієї влади, іншого варіанту немає. Друга категорія сценаріїв полягає в тому, що в будь-якому разі, якщо трансфер влади відбуватиметься насильницьким або мирним шляхом, тобто якщо Путін буде її передавати комусь, то баланс інтересів всередині російських еліт порушиться і почнеться смута. Те, що вони люблять, те, що вони повторюють, те, що ну, я тобі скажу, що ми не знаємо, що там буде відбуватися. Тобто ядерний джихад православний нікому не дуже цікавий, я б так сказав. Але смута – це один з вірогідних таких наборів сценаріїв. І третя категорія, третя найбільш сценаріїв – це якась інша контрольована трансформація Росії від того стану, в якому вона є зараз, до того стану, який ми хочемо. Проблема в цьому полягає в тому, що ми, у нас немає розуміння, якого стану Росії ми хочемо. Там не пропадуть ці 100 мільйонів людей, вони нікуди не зникнуть, вони будуть там жити. Ядерна зброя нікуди не дінеться, вона буде там знаходитись. Конвенційна зброя, вона також буде там знаходитись. Якщо все це, 100 мільйонів людей, які не знають ні роду, ні племені, ядерна зброя і конвенційна зброя, якщо там все знаходиться, як кажуть в п'єсі одного російського драматурга, каже, ружьё, которое висить на стіні, рано или поздно стріляє. Желательно в голову Путіну. Ну, це, ну це, дуже б хотілося. Але насправді, власне, я вважаю, що нашим ключовим правилом все ж таки буде і було б відновлення формули, яка була винайдена після Другої світової війни, ніколи знову. В нас є дуже чудова формула стосовно світової системи безпеки, ніколи знову. Тому що ми це вже пройшли декілька разів, і от знову ми потрапили туди, де ми хотіли ніколи знову не опинятися. Ми потрапили в ту ж саму, значить, хлібарєзку. І ті ж самі криваві землі, про які пише Тімоті Снайдер, він знову вимушений якби це підтверджувати своїми лекціями. Внаслідок цього, оці всі сценарії, які я назвав, американці і європейці також розуміють. І вони розуміють, що найвірогіднішим буде те, що Російською Федерацією хтось буде керувати, хтось має керувати. На превеликий жаль, Російська Федерація не може управлятися жодним іншим чином, окрім імперії. Це означає, що там просто треба змінити імператора, того, що Путін вже всіх задовбав в доску. Це дуже поганий для нас розклад. Тому я над цим і працюю. Тому ми всі над цим працюємо, тому є групи людей, які вже розуміють, що нас ця адженда не влаштовує. І американці, європейці, в принципі, однакові в плані погляду. Вони не відрізняються. Справа в тому, що це ж країни, які живуть в клубі суб'єктів, які володіють ультимативним насильством. Це ядерний клуб країн. Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Велика Британія. Немає у них. Ну, скажімо так, за своєю масою економічною, на превеликий жаль, вони в цьому в клубі, або на щастя, в клубі цьому знаходяться. І люди, які знаходяться в вищому клубі, вони спілкуються напряму. А напряму їх контрагентом може виступати або Путін, або Патрушев, який володіє, власне, апаратом насильства в Росії. І синком. Да, зі своїм синком. Або, ну, обмежена кількість осіб.
І ось в цей діалог, який мене не влаштовує, нам потрібно придумати, як в нього втиснутися. І для того, щоб в нього втиснутися... А там є якийсь діалог? От ти мені поясни. Тобто, ну, ясна справа, ну, от Патрушев зустрічав... Ой, Патрушев, Нарышкін зустрічався з цим, господи... Бернсом. Так, да, з керівником ЦРУ. І так далі. Ну, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що, ну, тобто, я не кажу, що там американці не можуть якісь таємні контакти з кимось мати і так далі, але, ну, я дуже уважно, от, я просто собі взяв за звичку читати, що говорить просто банально Білий Дім. В принципі, зазвичай там всього, бо великі країни, у них немає, знаєш, таке враження розділення на зовнішню і внутрішню політику. У них просто є політика. І американці все говорять відкрито. Ну, вони чітко ясно дали зрозуміти, що в принципі так ніхто ж не хоче там сильно воювати. Ну, типа, ну, от умови на столі. Тобто, зваліть, і все буде ок. Я б не був настільки впевнений стосовно політики Сполучених Штатів Америки, тому що все ж таки президент Сполучених Штатів Америки, Конгрес Сполучених Штатів Америки працюють в першу чергу на народ Сполучених Штатів. Це правильно. А на народ України вони не зобов'язані працювати. Більше того, їм, на мій суб'єктивний погляд, абсолютно пофіг, скільки помре українців в війні Росії проти України. Мені здається, що їм все одно. Я так не думаю, все ж таки, бо, знаєш, у американців є одна така велика штука, яку треба їм, ну, дивись, вони дуже там, їх там часто називають цинічними, прагматичними, це правда. Ну, от що, ну, от що цю країну, це моя особиста точка зору, знову ж таки, що цю країну зробило тим, ким вони стали? Ну, будь-якого світового гегемона робить ідея, не тільки економічний гегемон. Тобто, грубо кажучи, щось таке, що ти презентуєш світу, і всі розуміють, оце про тебе. Тобто, грубо кажучи, голландці були на певний час лідерами світу ж не тільки тому, що у них була флот. Ні. І не тільки навіть тому, що вони банки винайшли в сучасному смислі цього слова, тому що вони були перші, хто, по суті, запропонував, ребята, нам звідки ви? Іспанці, німці, католики, протестанти, євреї, є бабки? Приходь, вкладай, працюй. Давайте робити бабки. Ну і так далі, розумієш? Слухай, Англі... а що ж були американці? Свобода. Свобода. Чудово. І до України у них своє ставлення, знаєш, яке? Дивись, от вибач, останнє скажу. Фронтир. Концепція фронтиру. От вони фронтир. От у них досі є така формула, яку, до речі, дуже часто зустрічаю в дуже багатій кількості і статей, і розмов будь-яких, там, ну, на захід, іти на захід, ну, типу, кудись за край. В цьому плані Україна їм дуже близька в плані розуміння, тому що, ну, ми теж фронтир, ми теж кордон, у нас теж постійно якісь дикі землі і так далі. Ну, або, сорі, як каже Сергій Громенко і його колеги, є концепція мультифронтиру. Вона, ну, мені дуже подобається. Я її подобається. Теж люблю, так. Також всім рекомендую заглибитись, почитати. Він тут був, дивись, розказував. Це все дуже здорово. І так. Ця вся ідеологічна фішка, вона мене дуже радує і тішить. Але все було б добре, якби мільйони, мільйони і мільйони американців не голосували за ідею «Make America Great Again». А вони є, і їх багато. І вони вважають, що Fox News, який їм говорить, не треба давати Україні зброю, тому що нафіга нам ця Україна, їх дуже реально багато. Тобто за останніми midterms, які відбулися в листопаді цього року, їх щонайменше 50% в Сполучених Штатах Америки. Тому що демократи ледь-ледь вирвали собі перевагу, здається, в Сенаті. А Конгрес США, вони все ж таки уступили республіканцям, серед яких самі демократи визнають, що там величезна кількість трампістів. Друже, Трамп, от особисто Трамп, і це, до речі, не мої навіть висновки, от якраз Трамп і трампійська частина партії ці вибори програла не просто неочікувано кошмарно. Вони повністю пролетіли. І тут справа не тільки в розумних демократах, які красиво зіграли в класичну гру, що, типу, у нас отут на округі два республіканці йдуть, є хороший республіканець. А є там який там умовний Маржорі Тейлор. Нагадала мені, як в старому радянському фільмі «Ні к ночі будь пам'ятан», «Москва слізам не вірить». А поговоримо з вами через 20 років. А поговоримо з тобою, коли Твіттер, який придбав Ілон Маск, стане ключовою соціальною мережею для просування. Ну, подивимося, я не знаю. Наприклад, хорошого віскі. Я не знаю, на що спорити. Тобто, я вважаю, просто, що... Ми з собою зараз не тягнемося одне до одного. Ну, просто сядемо і великий стіл, так? Я вважаю, що... Ну, я скептично ставлюся до того, що нас Сполучені Штати від усього врятують. Я вважаю, що ми повинні запропонувати їм сценарій, 100%. Яких нас буде влаштовувати, сценарій безпосередньо, що ми хочемо робити з Російською Федерацією. Більше того, ми маємо їм запропонувати, хто буде контролювати, щоб Китай не посилився за рахунок північних територій, які він захопить. А це вже майже вирішена геополітична проблема. Тобто
всі вже, якби, це вже виконано, це доконаний факт. Тобто, Китай, так чи інакше, експансію своєю фізичною або економічною або іншою, тобто кордонів ніхто змінювати не буде, але по факту далекосхідними територіями, які межують з Китаєм російським, вже давно їх контролює саме Китай, і він буде продовжувати там свої вкорінення і заглиблення. І, звичайно, це також західний світ не дуже влаштовує. Зверни, будь ласка, увагу, люди, які, ну, скажімо, як правильно сказати, які не приховують свій зв'язок з американським посольством в Україні, вони перемкнулися зараз, пишуть здебільшого про загрозу Китаю, а не про загрозу Росії. Якщо подивитися про кількість постів, то здебільшого там фігурує Китай. Ну, я тобі так скажу відверто, я, наприклад, не пов'язаний, на превеликий жаль, з посольством Америки. Зверніть увагу, я не проти. Але питання в тому, що я, наприклад, про Китай кажу вже років 10. От з моменту, коли до влади прийшов Сі Цзіньпінь. І я, до речі, так само вважаю, що корінь зла – це вже навіть не Путін. Тому що якби не було Китаю, Росія б зараз і не чебрахнулась би, розумієш? Понятне діло, що Китай зараз максимум там зимової форми підкине, щоб вони повоювали. Китаю так само вигідно, щоб Росія. Я взагалі вважаю, що знаєш, як Китай дивиться на Росію? От як в фільмі «Війна світів», пам'ятаєш, як прибульці, ну, саме в фільмі, от для чого вони землян використовували? Типа на фаршик так пссс. І щоб рослинки росли. От десь приблизно так вони ставляться до росіян. А якщо серйозно, то зараз Сі Цзіньпінь займається тим, чим Путін займався кілька років тому. Він потихеньку все відводить світу, він будує фортецю, грубо кажучи, але все одно йому треба будуть ресурси. А де він їх візьме? В Росії. Тому, ну таке, я все одно Китай це навіть більш похмура історія, ніж Росія. Він більш розумний, він більш потужний, і це реально така похмура антиутопія, що в порівнянні з ним навіть Радянський Союз, на мій погляд, здається, уже тюрма народів, реально, але коли дивишся на цю цифрову диктатуру, хочеться просто піти і повіситись. Не дай Бог жити в такому суспільстві, яке намагається побудувати Сі Цзіньпінь. Я перехрещусь, чесно. Ну, відповідно тому, зараз весь західний світ і інтелектуали, і експерти зайняті питанням, що робити з Китаєм. А Путін вже ними розцінюється як збитий льотчик, вже, ну, все, вже. Це ж так і є? Ну, да, це по суті так і є, але мене цікавить, яку ціну ми маємо і матимемо ще заплатити для того, щоб це все закінчилось. Скільки це ще триватиме? Рік. І що? Я не знаю. Ну, я тобі так кажу з точки зору військової стратегії, те, що мені кажуть розумні люди. На превеликий жаль, я не можу якби це перевірити або якимось чином там подивитися логіку цих горизонтів. Я не вважаю, що через рік наша робота закінчиться, тому що дезінтеграція. Я війну маю на увазі. Військові дії тільки, ну, прямі, великі. Будемо сподіватися, що або скоріше, або якомусь або зрімом будущим. Але менше з тим, я вважаю, що від цього загроза для України нікуди не дінеться, не щезне. Оцей православний ядерний джихад, який вони там зараз формують, і Бобріха Маргоша Сіманян, Добраєдка, да, вона ж каже, що от уже вставай, страна народна, вже скоро страна народна. Значить, то поки все наоборот, ну да ладно. Да. А менше з тим, якби дуже очевидно, ці наративи розгортаються. Тобто вони зараз лякають своє ж населення, кажуть, що а ви знаєте, що зроблять американці з нашими жінками, коли прийдуть нас захватувати? І всіх в Гаагу, да. Геям. Всіх, да, геям в Гаагу, всіх дворників, значить. І всі дворники думають, що треба ж скоріше щось міняти, треба йти в воєнкомат. Не вірять вони поки що, мені здається, абсолютно. Я дуже на це сподіваюся, але менше з тим, смішки смішками, мені потрібен, я працюю над сценарієм, який мені буде говорити, що настає якийсь момент в майбутньому, в який можна зафіксувати оцю формулу ніколи знову. Ніколи знову ця країна більше на українців не те, що не нападає, вони не мають навіть спроможності навіть подумати про це. І саме до такого результату я намагаюся прийти, саме його сконструювати і озвучити його, що для того, щоб воно стало... У тебе є цей конструктор? От ти мені поясни. На даний момент, бачиш, в нас є дві конкуруючі такі моделі. Одна підтримується Західним світом і Європарламентом. Це російські опозиційні ліберали, які не є ні російськими, ні опозиційними, ні лібералами. Тобто умовний, ліберал-чекісти, Навальний, да, і так далі, тому подібне. Да.
Друга модель дезінтеграція. Дезінтеграція, і ти правильно кажеш, що це маргінальні еліти, які, на превеликий жаль, ну не справляють враження спроможних для оголошення якоїсь суб'єктності всередині Російської Федерації. Є цілком собі суб'єктні еліти, розумієш. Можна ж працювати напряму з тими регіонами, суб'єктами Російської Федерації, які в принципі могли би бути в теорії зацікавлені, і яких є і ресурсна база для цього, і так далі. Але. Потрібно тоді говорити про те, відкрито говорити про те, що, наприклад, якщо ми візьмемо Республіка Татарстан, це сім'я Мініханова, людини, яка є членом партії «Єдина Росія». Так. І тоді з ним потрібно домовлятися. Тому це, звичайно, нас занурює, знову ж таки, в ще один трек дуже таких чуттєвих, чутливих таких дискусій стосовно того, а ми співпрацюємо з людьми, які підтримували агресію Росії проти України, чи не співпрацюємо? Чи ми співпрацюємо тільки з тими, які, власне, уособлюють собою дезінтеграцію Росії? Чи як? Це те саме питання, яке я намагався якимось чином розігнати ще в квітні-травні цього року, якщо ми говоримо, що хороші росіяни існують або не існують. Давайте вирішимо, що давайте напишемо критерії, коли є вони корисні стають... росіяни, хороші або корисні. Окей, давайте напишемо критерії, коли вони корисні. Нам кажуть, ви плохі, тому що ви, значить, дощ розвалили. А як же ж ви розвели дощ? Тому що він все одно корисний. Він корисний, тому що це рупор антипутінської інформації для росіян. Угу. А ми можемо створити мірялку якусь, як ми поміряємо цю антипутінськість? Ми можемо задокументувати, в який момент він антипутінський, а в який момент вони кажуть наші мальчики, які там бідні в окопах. І тому для мене це дуже важливо, для того, щоб ми деталізували всі ці речі. Корисні росіяни, да, тому що вони корисні тоді, коли вони супроводжують і допомагають мені досягти своєї мети. Але для цього мені потрібно дуже чітко і детально розуміти свою мету, чого конкретно я хочу. І дуже чітко розуміти, які власне плани, які шляхи до цієї мети ведуть. І якщо ці суб'єкти там або там росіяни, калмики, там я, до речі, кажу, що росіяни — це ж синтетична ідентичність, насправді, яка так само пресує русських, як, наприклад, і бурятів, як і українців. Mm-hmm. Тобто русські люди, вони запресовані росіянами. І для того, щоб стати суб'єктними, русські повинні зрозуміти, що вони не росіяни, вони русські. Нехай русські самі собі формують якусь ідентичність і думають, де, в чому, в яких кордонах і в яких територіях ця ідентичність може реалізуватися. Те ж саме стосується бурятів, калмиків, ерзя, татар, башкір, чеченців, інгушів, дагестанців і так далі, так далі, так далі, так далі. Ну, ти правильні питання, звісно, задаєш, просто, я вважаю, наприклад, грубо кажучи, моя особиста точка зору, тобто, абсолютно, звісно, мене просто вже, я вже, чесно, стільки задовбався з тим зусиллям русні в наших ефірах, всяких цих п'янковських, арітабах, всіх цих інфоавантюристів і каких-то, людей в сеточці і каких-то непонятних персонажей з Брайтон-Біч, які ляпають язиком, і добре, якщо вони просто, як там, старі хричі, а погано, якщо вони продовжують бути насправді агентами впливу Росії. Це ще таке, це ще інерція мислення купи наших так званих журналістів і редакторів, яким хочеться просто сказати, почистіть вашу тупу голову нарешті. Але це таке. Мені здається, що подібні контакти, повертаючись до Мініханова і оцього подібних речей, це сфера непублічної політики. Абсолютно. Тобто це не має бути, грубо кажучи, ми маємо використовувати, напевно, таку історію. Тобто ми кажемо, що хороший русський, це, окрім той 200-й, це хороший русський той, який каже, що я не хочу бути русським. Або росіянином. Я не хочу, я хочу бути русським, а не росіянином. А, русським, я розумію, до чого ти хилиш, але російський націоналізм як фактор, ти ж сам прекрасно це розумієш, краще мене. ФСБ це розуміло ще на початку 2000-х, і вони це все перетравили, немає ніякого русского націоналізму, а це вже частина. А 14-й рік це остаточно перетворив на, Крим, там, це все. Але чи треба? Напевно, треба, але чи є у нас такі ресурси? Друже, це ж закінчиться цим, розумієш? Це, що я хочу донести? Це все дискусійні питання. Я не знаю, як правильно. Але проблема полягає в тому, що це ми з тобою можемо про це говорити. А я насправді хочу зробити так, щоб ця дискусія була ширшою, тому що проблема ж то в нас. То проблема не в П'янковському, там, Іларіонову, Табаху і так далі, тому подібне. Проблема в тих людях, які на даний момент керують єдиним телемарафоном і запрошують цих людей туди.
Да. Тому що в них немає інших інструментів. Вони вважають, що в них немає інших інструментів. Чому так відбувається? Тому що це проблема про нас. Проблема про наше управління, проблема про наші інтелектуальні спроможності. Проблема про наративи, які є на вищому ешелоні українських експертного суспільства і владного суспільства. Тому що ну, телемарафоном вже ж хтось керує. Ну, Олександр Ткаченко. Є. Ну, це ми знаємо, що там є, є міністр, який, типу, ну, в нього ж є... Тим і займається, так. Да, в нього ж є як, якась адміністративна спроможність, там, як він нею керує, як телеканалом 1+1. От що він зробив з телеканалом 1+1, він зараз робить з державою. І таким чином, це ж знову, ще раз повторю, це ми з тобою можемо дискутувати, що погано, а що добре. А проблема ж то не в тому, що погано, що добре, а проблема в тому, що в нас немає цієї широкої дискусії про нас самих, що ми хочемо. Що ми я постійно всіх питаю, друже, що для тебе буде перемогою? Це постійне питання до всіх гостей. Я це питаю. І це ж саме питання можна задати людям, коли ти запрошуєш Пєнтковського або Іларіонова в ефір до українців, щоб українці на нього дивилися. Так, ладно, треба, не треба. Що ти хочеш цим досягти? Ну, це правда. Яка, як, що перегляди ти хочеш сказати хомічків. Аудиторії? Вибач, я відповім. Перегляду тупих хомячків, які звикли, що які... русський, він же ж знає. Ну, або так. Це ну, експлуатація просто комплексу меншої вартості. Знову ж таки, ці питання треба ставити. Тобто, я не проти будь-яких спікерів. Проблема в тому, що ось в тебе є єдиний телемарафон. Величезний інструмент ну, регулювання інформаційного простору в країні. Ну, в нас іншого немає зараз. Ну, от він є. І ти в цьому, для того, щоб керувати цим інструментом, для того, щоб ним користатися, ти в цей інструмент запихуєш людей з російською ідентичністю і російським, власне, мисленням. Спасибо, хоч Невзорова прибрали. Так в тому та й справа. Я не проти, нехай Невзоров буде. Питання. Ви спрямовуєте цей контент на українців. Що ви хочете досягти? Ну, от правильне питання. Що нехай буде Невзоров. Але що, для Росії він Невзоров. Для чого він в Україні? Ну, тут я згоден з тобою, да. Його можна використовувати. Все можна використовувати для перемоги. Тільки ти правий. Треба розуміти цільову аудиторію цього. Звичайно, абсолютно правий. Ти абсолютно правий. І... Ну, чесно, да, це дуже хороше питання ти піднімаєш, і ти правий в тому плані, що ну, можна, звісно, кричати фу-фу-фу, але ми не маємо права не цікавитися, як Вадим Денисенко каже, що неможливо не цікавитися тим, що відбувається в Росії, якщо ми хочемо цю Росію перемогти. Це так не робить, друзі. Що, англійці не цікавились, що відбувається в Німеччині, ненавидячи їх і зносячи їх там з ну, міста з обличчя землі? Більш ніж за 30 років незалежності і за 7 років війни в Україні в жодному вищому навчальному закладі не існує кафедри вивчення політики Росії. Не те, що кафедри вивчення. В нас не існує. В нас є центр досліджень Росії, який, здається, зробив Гризько громадську організацію. Я не дуже активний. Денис Богуш. Ну, були, я був на круглих столах, але що робить якби, центр дослідження Росії? Він просто каже, що Росія погана держава. Ну, ми ну, це якби. Це і на сьогоднішній день в нас експертиза стосовно Росії дійсно сконцентрована у таких людей, як Вадим Денисенко, який цим займається 24/7, це інститут майбутнього. І Валерій Пекар і ще декілька його колег, які формують ці документи, наративи і сценарії. А так не має бути. В нас є цілий марафон для цього. В нас є величезний мільйонний інструмент. Інститут стратегічних досліджень, взагалі-то, у нас є. І НІСД є. Так, проблема в тому, що це історія про нас, а не про Росію. Що ми хочемо, щоб стали на цій території? Що ми повинні це придумати, ми повинні це вирішити і потім розповісти американцям. І потім ми приходимо в Європейський парламент і кажемо, друзі, ми чули, ви тут спілкуєтесь з Навальним. Ми перемагаємо в цій війні, ми держава-переможець, ми будемо вам казати, що буде на цій території. Мені тут кусок імперського вибачте, вирвалось. Хоча вчора вибачаюся, що я щось нове сказав. Хоча от реально, ну, от мені цікаво, от останнє, от коли цей персонаж їхав в Росію, він думав, що його не зачіпнуть тоді, чи що? Ні, ну, дивись, знову ж таки, я не хочу нікого ображати, по-перше. Мені не близько те, що робить Навальний, мені не близько те, що там роблять багато лідерів російської імперії. Прямо. Ще раз, я тобі ще раз кажу, мені все одно, хто він. Мені все одно, який він має там наратив. Мені цікавить, що він буде робити. Якщо він буде робити те, про те, що ми домовилися, чому я маю співпрацювати з Мініхановим і не співпрацювати з Навальним? Правильна логіка, цинічна, прагматична, правильна логіка. Мені потрібно знати, що буде на цій території, яка зараз називається Російською Федерацією. І що там буде відбуватися стосовно України? Якщо в мене будуть ці гарантії,
Мені все одно, хто там буде. Як ми ж всі кажемо, нам все одно, нам нехай вони там самі собою, значить, займаються. Будь ласка, якщо це буде Навальний, нехай він зробить таке, про що ми домовились. Зараз що відбувається? Ми кажемо, вони всі погані, ми не будемо спілкуватися з ними. Вони йдуть до президента Європарламенту, пані Мецоли, чудова жінка, яка сьогодні поздоровила всі Збройні Сили України і побажала їм перемоги. І вони кажуть, дивіться, ну ці ж українці, вони ж не вміняємо, там же ж все одно 100 мільйонів людей. Їм же ж треба якимось чином пояснити, що робити далі в майбутньому. А так от ж ми, це зробимо ми. І президентка Європарламенту каже, слухайте, ну дійсно, я не знаю, що там українці думають, нехай вони перемагають, а далі ви вже типа, зробіть те, що ви там хочете зробити. І вони кажуть, так, да, звісно, ми зробимо там демократичний, значить, демократичну країну, що є брехнею. І відповідно президентка Європарламенту каже, так, да, давайте робіть, що вам для цього треба. І що вони? Ну так, да, це питання таке, ну вже європейці в цьому. І знову ж таки, я повертаю нас до того, ми що хочемо? Ми хочемо, щоб вони там, ми хочемо, щоб вони там повиздохали всі. Це не неймовірно, це не відбудеться. Вони будуть там жити. Вони будуть там жити зі зброєю, з ядерною зброєю і з усім цим побідобєсієм. Ну, от і щодо ядерної зброї в мене є якраз певні сумніви. Знову ж таки, що ми хочемо? Денуклеаризація на даний момент неможлива. Як ми можемо її досягти? Ми повинні вирішити для себе. Ну, правильні ти речі кажеш, абсолютно. Дякую тобі дуже за розмову. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Ну, це, до речі, я тобі скажу, така розмова. Може, зараз мене там звинуватять, тому що я людей не люблю. Ну, скажімо так, дуже багато... Ти так говориш, ніби це погано. Ніби це погано. Ну, я маю на увазі, що просто чимало людей, які не сильно там занурюються в цю тему, можуть сказати, що це якась херня. Ну, це не херня, друзі. Просто ця розмова дійсно має бути експертною. Ми маємо для себе дуже чітко розуміти, що там відбувається. І все одно нам потім прийдеться шукати тих, з ким ми будемо мати справу. Тільки, звичайно, це не ті люди, про яких ми щойно сказали, і це треба дуже чітко розуміти. Коротше, дякую, слухай, ти прямо мене самого зараз занурив в роздуми, я от зараз почав думати, дійсно, тому що зазвичай я змушений займатися тим, як медійник, тим, що я постійно кажу, П'янковський мудак, ви дебіли, скільки можна, це ідіотизм, ви тягнете кал до рота, та-та-та-та. Це емоційні рішення. Політика, на превеликий жаль, це дуже така брудна штука, і ще раз повторюю, те, що, з чого ми сьогодні почали, відібрання ліцензії телеканалу «Дощ», для нас, на щастя, це сталося. А якби це не відбулося, якби латвійці не повели себе інакше? Було б погано. Дмитро Золотухін, директор Інституту постінформаційного суспільства, викладач Києво-Могилянської академії. Дякую тобі дуже за розмову. Побачимось, почуємось.